Депутати Верховної Ради проголосували за звільнення Івана Баканова з посади очільника СБУ. За проголосували 265 парламентарів. Напередодні Баканова усунув з посади президент. Також Зеленський звільнив з посади заступника голови Служби безпеки України Володимира Горбенка. Додам, що сьогодні президент України провів так звану чистку серед керівників Служби безпеки. Своїх посад позбулися низка голів регіональних СБУ – Закарпаття, Сумщини, Дніпропетровщини. На їхнє місце Зеленський призначив вже нових. Також конкурсна комісія призначила нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Клименко – детектив Національного антикорупційного бюро. Він виграв конкурс ще півроку тому, втім лише 19 липня комісія проголосувала за результати.